Вітаємо усіх на цьогорічній виставі, яку приготував другий курс разом з співбратами. Але, як бачиш, біль, страх, все панує. Я думаю, це звичайний маркетинг церкви. А по-друге, пам'ятай, що життя, воно ніколи не закінчується. Що роді дziś także dla nas, tak jak mogliśmy to usłyszeć, zobaczyć w tych jasełkach, misterium, które przygotował nam drugi rok. Дякуємо тобі, Боже, наш Отче, за цей хліб білий, оплатку, плід землі та людської праці, який зібрав нас сьогодні навколо цього столу і збирає нас довкола Віфталія. Коли силою Твого слова цей хліб стає Твоїм хлібом. Святий Бог обіцяє.